Фотосесія для особливих матусь, особливих дітей. Благодійний фонд «Доброта та довіра» вже вдруге влаштував фотопроект для жінок, які майже весь час присвячують своїм інклюзивним дітям. Героїнь вдягнули в пишні сукні, зробили професійний макіяж та зачіски, а потім мама на кілька годин перетворилася на фотомоделей. Фотопроект зародився лише минулого року, але встиг зацікавити багатьох матусь особливих діток. Цього разу участь взяли 10 жінок, їх обрали за допомогою жеребкування. Мам розділили на пари та закріпили за ними фотографа. Фотосесії проводитимуть як на вулиці, так і у студії. Они вот ожидание чего-то лучшего, да, и вот такая вот, знаете, как возможность, единственный возможный случай преобразиться, потому что мама постоянно от реабилитации, к операциям, потом обратная реабилитация, дома она обратно с ним, она никуда не выходит, потому что тяжело с ребенком быть, а так у него времени нигде нету. Тут мы им дали вот возможность просто, во-первых, познакомиться между собой, поделиться историями своих детей. Фотографи, візажисти та перукарі долучилися до проекту на волонтерських засадах. Візажистка Світлана підібрала для перших двох мам різний вечірній макіяж. В обох випадках зробила акцент саме на очі. Смотрела фотографії, смотрела іменно на глаза, тому що по фотографіям іменно кожа не видна. Акцент зразу на глаза. Вот. І, ну, главное, конечно, пришла тут, увидела. Я когда нанесла, я спросила у мамочки, как вам губы. Если вам не нравится, я переделаю. Мамочке понравилось, я очень рада. Зачіски обирали, аби поєднувалися з сукнями. Алла вже 20 років в перукарській справі та кілька років бере участь в подібних проєктах. Тож дозволила собі імпровізувати під час роботи. Це такое, знаете, греческая коса, вот на короткие волосы, ну, смотрите, смотрится как длинный волос. Да? У девочки нет длинных волос, но разговаривая с ней, я понимаю, что у нее как-то были длинные волосы, и хотелось бы, знаете, вот вернуться, вот, ну, любая женщина хочет быть молодой, красивой, элегантной, знаете, принцессой. Фотосессию влаштувала на территории 8-го причалу. Мама от процесса залишилася в захвате. Это было в первый раз, для меня это, конечно, было тяжело, потому что в первый раз на улице посторонние люди на открытом пространстве. Просила помощи, совета, потому что хотелось бы, чтобы было красиво, потому что это будет память. Я довольна на все 100%. Ганна – мама 14-річного хлопчика з ДЦП. Відверто зізнається, часу на себе не вистачає. В її образі найбільше подобається зачіска. У мене дуже таке складне волосся, да, неслухняне. Вона дуже справно, да, з ним так впоралася і швидко по часу, да, зробила дуже-дуже гарну зачіску. Ну, не роблю я таких зачісок кожен день. Ну, навіть раз в півроку я їх таких не роблю. Після завершення проєкту відбудеться підсумковий концерт з фотовиставкою. Захід планують на кінець липня чи початок серпня. Вікторія Пінчук та Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».